Це меморіальна дошка комуністичному діячу Миколі Кіщуку. Вона розміщена на фасаді будівлі Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України. Допис із закликом демонтувати її 10 жовтня опублікував на своїй сторінці у Фейсбук директор Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Коречук. У коментарі Суспільному він розповів, що Микола Кіщук упродовж 1949-1950 років був головою виконавчого комітету Косівської районної ради депутатів трудящих. У ці роки він ухвалював рішення про депортацію учасників українського визвольного руху, каже Ярослав Коречук. Було депортовано кількасот осіб із Косівського району, це сім'ї повстанців. І він, як голова райвиконкому, саме приймав рішення, організовував процес депортації, тобто забезпечував транспортними засобами, саньми, авантажівками. Людина, яка протидіяла проти українського визвольного руху, і недоречно сьогодні вшановувати цю особистість у такій формі, тобто зберігаючи дошку. Голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України Світлана Повшик від коментарів на камеру відмовилася. Сказала, що відповість на наші запитання письмово в офіційній формі, тож Суспільне надіслало до організації інформаційний запит. Член Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України Богдан Губаль каже, не знав, що Микола Кіщук був комуністом, тож підтримує демонтаж цієї дошки. Ні, ми не знали про це. Власне, що ми, я, наприклад, особисто я не знав про це. Та позиція, що говорить про те, що, він займав антиукраїнську позицію. От. І, звичайно, на фасаді ця меморіальна дошка, яка зараз вивішена, звичайно, її потрібно її зняти. Художник Микола Якимечко, який був головою Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України з 2013 по 2018 рік, пояснює, чому за своєї каденції не демонтував з будівлі меморіальну дошку Миколі Кіщуку. Тому що більше 20 років Центральну контрольно-ревізійну комісію Національної спілки художників України очолює син Миколи Федоровича Кіщука Микола Миколаєвич. І цим сказано все. Тобто він не дає дозвіл? Він впливає. Слова Ярослава Коречука про те, що Микола Кіщук причетний до депортації учасників визвольного руху, його син, голова контрольно-ревізійної комісії Національної спілки художників України Микола Кіщук заперечив. Ситуацію із демонтажем меморіальної дошки він прокоментував так. Я можу зараз передзвонити Івано-Франківське СБУ і спитати. Вони, напевно, краще знають, чи він займався чим, чи ні. Чи це просто люди, які хочуть цю дошку забирати. Хай забирають, але просто хай спочатку спитають Івано-Франківських художників, а не мене, чи їм потрібна ця дошка, чи ні. Це не моя ініціатива була. Що вони дошку поставили, я, наприклад, був навіть здивований, радий, що дошку поставили, дійсно він заслужив це. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.